Що ж, дорогі дев'ятикласники, сьогодні наш урок на тему «Україна – держава європейська». Звичайно, що ви всі знаєте, можливо, навіть хтось більше за мене, що портрет справжнього патріота України має дуже багато всього входити. Найперше – це, можливо, хтось підкаже мені? Держава. Може, Валя мені назве державні символи України? Прошу. Герб, гімн. І гімн. Хорошо, молодець. Так, далі. Мабуть, наступна ваша відповідь буде яка? Видатні українці. Видатні українці. Назвіть, будь ласка, видатних українців. Письменники. Письменники, прізвище назвіть. Тарас Шевченко. Шевченко, ще. Леся Українка, ще. Григорій Сковорода. Франко, Григорій Сковорода. До речі, у вас тут є навіть підказка історики, можливо, хтось скаже, так? Да? Михайло Грушевський, пам'ятаєте, так? Да? Князі наші, це все наша історія, знаєте. Ну а символами України насамперед називають що? Вербата калина сьогодні на святі мали можливість побачити. А хліб та рушник – це теж всі завжди відколи наш створений український народ. Ну і, звичайно, нашого великого генія не маємо права не згадати, да? Нашого великого Кобзаря, який все життя боровся за те, щоб наша ненька Україна була якою, діти? Незалежною. Незалежною. Я вам щиро дякую. І насамперед хотілося б, на початку нашого уроку, для того, щоб подивіться, бідна серединка нашої квітки, пелюстки всі обірвані. Але для того, щоб квіточка наша утворилася, і наша ненька Україна мала золоті промінчики такі, які золотого, золотистого кольору, ми повинні з вами трішечки пригадати, поміркувати про нашу неньку Україну. Отож, я вас прошу зараз на таких чарівних пелюсточках написати, передавайте, будь ласка, один одному, написати побажання своїй рідній ненці Україні. Про що ви мрієте в нашій незалежній рідній Україні? Так, найголовніше бажання, діти, яке воно у вас є, а я впевнена, що воно є, будь ласка, напишіть його і утворимо чарівну квіточку. Так, бачили, так? Я гадаю вас всі по черзі, зараз Вікторія сяде. Так, ваші мрії всі гарні, чисті, правдиві, так, Максим? Я не прям залежу. Так. Вікторія написала про цвітання, Максим сили. Богдан що написав? Ну, звичайно, зараз це найголовніше питання – миру. Так, Світлана, давай. По черзі, не змішуй. Миру та добра. Миру та добра. Так, давайте, щоб наша квіточка гарна була. Так. Нові досягнення хоче Руслан, щоб наша Україна прославлялась, так? Хорошо. І Валя. Не так. Ага. Щоб прославлена наша ненька Україна була лише досягненнями та новими відкриттями. Так. Молодець. Отож, для того, щоб говорити за нашу ненькою Україну, ми з вами давайте пригадаємо насамперед, хто із видатних історичних постатей, на вашу думку, заслуговує на велику увагу. От Тараса Шевченка ви вже пригадали, так? Лесю Українку пригадали, Франка. Можливо, когось із спортсменів ми маємо з вами пригадати? Віталія Кличко. Брати Кличко, так? Вони чим прославили Україну? В області спорту бокс. Хлопці мають знати краще нас, так? Кого ще повинні ми пригадати, діти? Шевченко. Хто це такий, Руслан? Футболіст. Так, ну, Руслан у нас футболіст, він знає, звичайно. Микола Мосова. Так, а Мосова знаєте, хто це такий? Видатний український лікар по серцево-судинній хірургії. Кардіолог, пригадали, молодці. Тому, а ще? Олександр Усик. Ага, Усика теж, ну, хлопці у нас більше спортом дружить, так?
Хорошо. Отож ви бачите, що для того, щоб ми з вами з'ясували, який був важкий шлях встановлення нашої маленької України, ми повинні трішечки з вами податися далеко-далеко в історію. І так, наша незалежна Україна починалася, я вам так, давайте продовжуємо далі. Можна? Можна, будь ласка. У 1992 році були зафіксовані державні символи України. Молодчинка, так, добре. Але на цьому історія не зупиняється. Багато подій проходить. 1996 рік набуває чинності Конституція України. Конституція, головний документ. Пам'ятаєте і знаєте, так, дев'ятий клас? Молодці. У 2003 році було затверджено гімн України. Словайко написав Бабо. Павло Чубинський. Павло Чубинський, молодець, пригадали. Так, який ще рік ми маємо з вами виділити? Які ще повинні пригадати події? 2008 рік – це перші випускники почали здавати ЗНО. Так, зовнішнє незалежне оцінювання, пам'ятаєте, так? Як перші роки, як було важко. Але нічого, це зараз всі справляються дуже гарно. Так. 2011 рік. 11-й рік? Що за рік? Це брати Кличке здобули всі на престижності титули по боксу. Які в них суперові поясни всі пам'ятаєте, так? Знову таки прославляли нашу маленьку Україну. Добре, так. 2017 рік. Україна відкрили реформу без віз. Тільки не реформу, так. Безвізовий режим, як ми з вами кажемо. Так? Добре. Це ще. Але знаєте, діти, ми не кожен рік з вами згадували, зупиняючись на сьогоднішньому уроці, саме уроці 17-й рік, безвізовий режим, так, Європа. Давайте скажемо, з якими рисами характеру справжній українець має йти в Європу? Толерантність. Толерантний. Ще? Доброта. Добра людина має йти в Європу. Вихов. Ще? Вихов. Ще? Ще? Розумно. Мабуть, розумною, не забувайте, будь ласка. Тому що зараз все базується на чому? На розумі. Да, людей з великими інтелектуальними можливостями. Отож, я вам бажаю, щоб кожен з вас, ну, не дивлячись там, можливо, через рік, через два, відвідав обов'язково Європу, і у вас були дуже гарні враження. Так? Від цієї чудової